В Україні рівно 8:00, на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Сьогодні у Мінську відбудеться зустріч тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Про це за підсумками попереднього засідання заявив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Нагадаю, тоді не змогли домовитися щодо конкретної дати розведення сил у Золотому і Петрівському. З тих пір обстріли там не вщухали. 16 обстрілів українських позицій на Донбасі було минулої доби. Бойовики знову застосували заборонені мінськими домовленостями калібри. Гатили з автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під вогнем окупантів опинилися Невельське, Золоте-4, Попасна та Травневе. Минулося без втрат серед українських захисників. Привласнення мільйонів бюджетних гривень на ремонті поліклінік у районі ООС викрила СБУ. Оборудку організував донечанин. Він зареєстрував дві фірми, які за останні кілька років виграли тендери для ремонту 7 поліклінік на Донбасі. За контрактами вони отримали 75 мільйонів. Утім, третину робіт виконали лише на папері, а виділені гроші зловмисники привласнили. Точний розмір збитків наразі встановлюють. Слідчі арештували банківські рахунки фірм та розшукують усіх причетних. На Львівщині археологи натрапили на останки людей, розстріляних НКВС. Поховання науковці знайшли неподалік колишньої в'язниці радянських спецслужб. Тіла були закопані глибоко під землею і завалені сміттям. Подробиці про моторошну знахідку у матеріалі Христини Гашенко. Другобич – територія монастиря святих апостолів Петра та Павла. В одній із ям археологи натрапили на 7 скелетів. Рівень саме захоронення ще вказує на те, що з часом намагалися прикрити ці всі сліди. Коли вони були захоронені, це був рівень 1 метра. Але пізніше ще 1 метр був з навезного ґрунту. Неподалік від ями ще кілька десятків останків. У всіх знайдених черепах виявили отвори від куль. Характерні постріли вбитих людей є, постріл в череп, в тім'я голови, відповідно, я з виходом, я без виходу кулі, але в основному всі 90% вони були вбиті таким чином. Знайдені останки у понівеченому стані, розповідають археологи, припускають, тіла обробляли спеціальним розчином, аби ті швидше розкладалися. Саме через це науковці не зможуть провести тести ДНК для ідентифікації убитих. Коли ми виявляємо кістки, ця речовина має таке сріблясте, начебто напилення. На повітрі вона різко змінюється до жовтого відтінку. Проте науковці вже з'ясували, всі знайдені фрагменти належать чоловікам 20-30 років. Більшість поховань – це є поховання після 44-го року, власне, після того, коли сюди прийшла вже радянська влада. І загиблі, швидше за все, є воїнами Української повстанської армії, членами українського підпілля ООН, а також місцеві мешканці, які були не згідні з радянською тоталітарною системою. Біля подвір'я, де археологи знайшли скелети, раніше була тюрма НКВС. На початку 60-х це приміщення передали Другобицькому державному інституту. Керівник інституту підписав документи про те, що в жодному випадку тут не будуть проводитися жодні будівельні роботи. Про закатованих в'язнів знали літні мешканці Другобича. 86-річна Софія Лівандовська пригадує, на місці поховання ріс яблуневий сад, проте яблука ніхто не зривав. Знали то все, що тут не можна, то таке і таке ще робило. Люди ніхто яблук не брав, тому що тут похоронені люди. І лише у 90-х на території в'язниці почали проводити розкопи. Археологи кажуть, ще тоді знайшли перші останки закатованих українців. Однак, кажуть науковці, виявлені нині 40 тіл. Цифра не остаточна. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Стрілянина у Франції. Поблизу мечеті в місті Байонна чоловік відкрив вогонь по вірянах. Спершу нападник збирався підпалити вхід до храму. Коли його спробували зупинити, взявся до зброї. Двох чоловіків ушпитали з вогнепальними пораненнями. З місця інциденту зловмисник утік, пізніше його затримала поліція. Стрілком виявився 84-річний прихильник партії «Національне об'єднання», яку очолює Марін Ле Пен. У поліцилі напад засудили. Мотиви злочинця з'ясовують.
Росія допустила представників польської комісії з розслідування Смоленської катастрофи до огляду уламків літака Ту-154. Згідно із домовленостями, делегація Польщі здійснить їхній огляд, а також фото- та відеофіксацію. З'ясування причин авіатрощі ускладнює російська сторона. Досі полякам не повернули уламки літака та бортові самописці. Нагадаю, 10 квітня 2010 року під Смоленськом розбився Ту-154, яким летіли президент Лех Качинський із дружиною та представники політичної і військової верхівки Польщі. Тоді загинули всі 96 людей, що були на борту. У Британії розпочався суд над водієм вантажівки, в якій загинули 39 нелегальних мігрантів. Водночас у гучній справі додалися нові подробиці. Докладніше в наступному матеріалі. Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон у супроводі очільниці Міністерства внутрішніх справ Пріті Паттел покладає квіти у графстві Есекс. Символічний меморіал тут нев'яне з 23 жовтня, коли поліція виявила ваговоз із холодильною камерою, в якому знайшли 39 тіл мігрантів. Люди намагалися потрапити в британську столицю з Бельгії. Спершу загиблих прийняли за громадян Китаю, та згодом виявилося, що паспорти фальшиві. Ймовірно, жертви намагалися потрапити нелегально у Велику Британію із В'єтнаму. Посольство Китаю у В'єтнамі перебуває у тісному контакті з відповідальними відомствами цієї країни, так само, як і наше представництво в Лондоні з британською стороною. Щоправда, причетних країн може бути значно більше. Звивисті стежки контрабандистів оплутали увесь континент. Охочим дістатися з В'єтнаму у Сполучене Королівство пропонують кілька варіантів. За даними агенції France Press, дорожчий пакет, а до нього входить фальшивий паспорт, квиток на літак і навіть адвокат із перекладачем, може коштувати до півсотні тисяч доларів. Дешевший і значно небезпечніший, так званий «зелений маршрут», пролягає територією Китаю та Росії до Західної Європи, і його вартість приблизно 15 тисяч. Вірити контрабандистам доводиться на слово. Казали, що його відправлять VIP-маршрутом у чотиримісній машині. Та нас ошукали. Виявилося, то був звичайний кузов. Водій-ірландець Моріс Робінсон, який доправляв мігрантів у холодильнику з Бельгії у Велику Британію, сьогодні постав перед судом у місті Челмсворт. Його звинувачують у ненавмисному вбивстві, а ще у змові з метою нелегального перевезення людей, сприянні нелегальній міграції та відмиванні грошей. Чоловіка залишили під вартою. Загалом у справі затримали ще трьох людей – чоловіка і жінку з міста Ворінгтон у п'ятницю і чоловіка з Північної Ірландії в аеропорту Станстед того ж дня. Згодом їх усіх звільнили під заставу. Ірина Іванова, телеканал «Інтер». Палата представників Конгресу Сполучених Штатів уперше голосуватиме за резолюцію щодо імпічменту Трампа цього четверга, 31 жовтня. Про це заявила спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. За її словами, ухвалення цього рішення дасть змогу отримати всі документи, необхідні для належного розслідування дій президента, а також спростує звинувачення Трампа щодо незаконності процесу, який проти нього ініціювали конгресмени від Демократичної партії. Масштабна кібератака у Грузії. Хакери зламали близько 2000 ресурсів. Сторінки на сайтах замінили зображенням екс-президента країни Міхеїла Саакашвілі із написом «Я повернуся». Не працювали сайти глави республіки, судів і держустанов, а також сервери кількох телеканалів. Грузинські експерти припускають, кібератаку ймовірно влаштували, щоб отримати секретну інформацію з сайту президента. Спонсорувати її могла іноземна держава. МВС країни розпочало розслідування інциденту. До переліку карликових планет Сонячної системи пропонують додати ще одну. Це космічний об'єкт під назвою Гігея, розташований між Марсом і Юпітером. Донедавна його вважали астероїдом, утім, нещодавно вчені змогли докладніше вивчити космічне тіло за допомогою новітнього телескопа і з'ясували, що Гігея має майже ідеальну сферичну форму, а отже її можна вважати планетою. Попри те, що діаметр карлика лише 430 кілометрів. Новий статус Гігеї ще має затвердити Міжнародна астрономічна спілка. Більше інформації буде о 9:00. Дочекайтеся.